ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. 25 вересня у Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці відбулася зустріч місцевих педагогів із основоположником фінської освітньої реформи, президентом Міжнародного союзу шкіл, директором Shield Ape Secondary School Арі Покком. На захід прийшли директори та вчителі миколаївських навчальних закладів. Обговорювали інноваційні освітні технології Фінляндії, роль керівника закладу під час організації навчального процесу. За останні три роки я був тут більше п'яти разів і присвячую свою роботу впливу на директорів освітніх закладів. Працюю над тим, як вплинути і допомогти їхній роботі, з чого складається робота директорів. У мене вже таке відчуття, що Україна стала для мене другою домівкою, оскільки я тут вже бував багато разів. Нагадаємо, 5 березня 2018 року за ініціативи міністра освіти Лілії Гриневич підписано угоду із Фінляндією про реалізацію проєкту підтримки реформи української школи. Відповідно до нього, фінська сторона надає Україні технічну допомогу на суму 6 мільйонів євро в період до 2021 року для підтримки реформування загальної середньої освіти в Україні. Також у рамках проєкту фіни зустрічатимуться із педагогами із різних областей України, серед них і Миколаївщина. 25 вересня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася виставка робіт миколаївського різбяра Юрія Одробінського. Це 10-та персональна виставка Юрія Одробінського. Тут різна тематика, різні жанри, різні форми, які створені протягом 10 і більше років. Ну, тобто є роботи, які створені в 2005 році, є в 2017 році. Тобто ну, можна прослідкувати, як змінювались мої думки та змінювався я. Різьбярством автор виставки займається з 1995 року. Розповідає про матеріали, з якими працює. Дерево, взагалі-то податливий найбільше це м'який матеріал, це липа вільха, але я створюю, тут є з додаванням і бук, дуб, тобто більш тверді породи. Для того, щоб зусилити або підкреслити якусь текстуру або фактуру задуму. На виставці представлено 20 робіт, одна з них – місячна птаха, ескіз якої автор створив за 5 хвилин. Якось випадково мені потрапила невеличка папірець, на якому були різні хвилясті лінії. Я його взяв за основу, думаю, зроблені раніше. І потім я так щось не задумуючись почав малювати ці форми, і вийшла така птиця. Для роботи місячна птаха Юрій Одробінський використав три різні фактури. Для перлин це вставки з ясеню були зроблені. Основна форма образу птаха це липа тонована, і цей місяць створений за допомогою сосни, але зробленого з фанеруванням, тобто йде в двох слоях по різні волокна. Юрій Одробінський – завідувач кафедри дизайну одного з миколаївських вишів. Дар'я Галинська навчається на дизайнера на другому курсі. Говорить, прийшла підтримати свого викладача. Його роботи, вони надихають на якісь нові форми в інтер'єрі. Також ми робили дизайн спальні в цьому році, і я зробила на прикладі його робіт дзеркало, що теж в такому стилі. Юлія Лівінця говорить, що з творчістю Юрія Одробінського знайома. Сьогодні виділила для себе роботу в очікуванні дива. Ця робота мені сподобалася сюжетністю, так як тут зображено образ. Біля цієї роботи можна дивитися і розглядати її, в чому її особливість. Ну, диво, я думаю, що тут хтось повинен народитися. Тому народження – це завжди добре, коли щось народжується нове. Виставка працюватиме до 16 жовтня. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цю годину це всі новини. Свою роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Інні Савіцькій і прощаюся з вами. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. Гарного вам дня!